Пішла до суду справа із обвинуваченням керівників кредитної спілки «Єдність». На лаві підсудних опинились голова правління та керівник кредитного департаменту цієї організації. Їх слідчі СБУ звинуватили у привласненні понад 70 тисяч гривень, які належали вкладникам спілки. Ці гроші, встановили правоохоронці, підсудні систематично переказували на рахунки приватного підприємства, нібито за надані консультаційні послуги. Насправді ж, переконані слідчі, ці договори були фіктивні і ніхто нікого не консультував. Довести це державне обвинувачення має в суді, а поки на майно одного з підсудних наклали арешт у розмірі понад 300 тисяч гривень.